Доброго сонячного ранку всім. Настав момент істини перевірити одну цікаву річ. Я тут подивився прогноз погоди, і зараз от у нас субота ранок, а в понеділок, якщо не помиляюсь, і у вівторок буде гарненько дути. Там буде 5, 6, 7 метрів з поривами там до 10+. І я от так думаю, вивів же ж я з експлуатації наразі. Кого я вивів з експлуатації? О, цього більшого, що зараз над моєю головою. Отам от так. Але вивів я його з експлуатації з контролером, кажу з контролером, з інвертором, синеньким мережевим, який у мене був, там де кабель до нього протягнувся. І тут думаю, що я буду собі голову морочити, я кабель прокину мимо себе, так, і заведу його, хай це буде некрасиво, хай це буде тимчасово, заведу його отуди. І подивимося, що з цього вийде і на що я його чіпляти буду, тому що є цікавий момент. Протягом цих кількох днів я хочу перевірити, як взагалі все буде працювати і чи буде дійсно краще себе цей вітряк вести в режимі роботи з контролером. І от тут у мене є цікавий контролер для вас. Давайте ж подивимося. А це контролер. Вот такий. Не питайте, де я його взяв. Купив колись з дуру, ще з великою вертикалкою, яка у мене була. Виробник київський, АКБ Київ.UA. Давайте ж зразу подивимося, що всередині, бо вам його мало хто показував всередині, як воно зроблено і так далі. Ну, по-перше, він важкенький, так, я не скажу точної маси, ну, кілограмів 3,5, мабуть, є, десь так, тому що, ну, сама сталюка, оцей корпус робить йому масу, більше нічого. Радіатор досить масивний, все якби непогано, тобто мостик діодний теж все окей, так, дійсно, він на 150 ампер десь, скоріш за все. А ні, я збрехав. Он на ньому пише, це не 150 амперний, це 100 амперний мостик. Он зараз фокусується і будете бачити. 100 амперний мостик, так? Є вентилятор примусового охолодження. Має працювати на підвищення, тому що це версія 70-та. На підвищення має працювати, але дивіться. Давайте зараз про те, чому цей контролер не вартує своїх грошей абсолютно. І про те, чому цих покупок варто уникати. Ну дивіться, елементарний технологічний дизайн. Перше, кріплення. Хто такі кріплення робить? Ви розумієте, для того, щоб його повісити, треба розібрати і зняти верхню кришку. А знявши верхню кришку, ви навіть її не зможете від'єднати. А чому? Тому що, бачите, от скажімо, на... Ой, Боже, вже незручно. Тому що, дивіться, вже з одної сторони у вас на шлейфі, на з'єднанні, а з другої сторони, оце у вас припаяне, і там у вас припаяне. Ви навіть кришку відчепити окремо не зможете для обслуговування, для того, щоб його нормально, комфортно повісити. Тобто оця хрінь у вас, оця от кришка, має у вас висіти якимось чином, а ви тим часом маєте його чіпляти кудись на якусь висоту. Клас, розумне рішення. Чому отвори круглі? Ну невже для того, щоб, скажімо, не робити оцієї трахомудії, невже не можна було зробити капельку, як це по-людськи роблять? Тобто, ну, форму капельки з ширшою стороною донизу, вужчою стороною доверху. Щоб ти просто, ну, взяв його, якби, на стіночку і повісив, і вдягнув, наприклад, на ті самі дюбелі. А тут як? Щоб хтось потім підійшов, його підбив, і він впав? Геніально. Далі, другий момент. Клемники з ринку Юніс за 2,50. І так, вони якийсь час попрацюють, і так, ймовірно, ви їх, ну, один раз прикрутили і забули. Але проблема в тому, що передаємося з іншої сторони, так? От у нас контролер. Контролер, так? Де у нас знаходяться клемники? Не знизу, тобто ви крутите чим? Ви маєте крутити отут лівою рукою? Це як? Це для 20% людей, чи навіть менше? Скільки в нас шульгів чи в Україні, чи в світі? Ну, окей. Далі. Знаєте, в мене дитина наклейки рівніше клеїть 8 років. Ну, це таке, це не принципово. Але тим не менше, це свідчить про факт якості збирання. І те саме стосується, в принципі, і... Та боже, боже, як цю хрінь поставити, щоб вона не заважала. Ой, йо-моє. Нема слів, одні матюки. Значить, і тепер тут та сама кривизна спостерігається. І елементи
припаяні деякі, так, видно, що ручечками, не дуже добре. І що я вам маю сказати? У мене є велике питання до того, чи дійсно він буде підвищуючим, тому що підвищуючого елементу, тут наразі з того, що я бачу, їх може бути всього два. У мене знання не настільки глибокі з електроніки, але навіть я своїми неглибокими знаннями з електроніками дещо бачив. Як же ж тебе тримати? Ну це ж неможливо. Це ж просто... Це зроблено для того, щоб ніхто не зміг його відкрити і показати, що всередині. Щоб все було дуже некультурно і незручно. Значить, у нас може бути або цей елемент, тому що там котушка якимось чином намотана, так? Причому намотана проводом, ну, не знаю, з оболонкою, чи як це сказати. Як його? Його тут поганенько видно. Ну, тим не менше. І бачите, такою стяжкою скріплено, стягнуто. Це так по-інженерному, насправді. Дійсно, в комплекті обладнання. І другий елемент, який може бути підвищувальним, підвищувальною платкою, це може бути оцей елементик. Ось він. Тут у нас є невеличкий. Щоб тобі добре було. Я не знаю, Костя, тобі матюкається чи не матюкається, але, чесно, таке говно робити так якби не можна. Це треба людей поважати, і себе також в тому числі. Значить, оце може бути ще підвищуючий елемент. І єдине, що я дійсно я не знаю, як воно тут правильно все може бути влаштовано. Плату, скоріш за все, схоже, що вони десь по місцю виготовляють, тому що всюди є якісь символи АКБ. Хоча не факт, можете на заводі в Китаї якби замовити, вони вам спаяють що завгодно. Але ну подивіться, як доріжки зроблені, подивіться, як це. Я не дивуюсь, що ці контролери в людей горять. В деяких по 3-4 рази. Ну, таке буває. От, з хорошого, тут є Wi-Fi модуль. Правда, в часі мого користування, коли я 2 місяці його крутив з вертикалкою, цей контролер ще раніше, ще рік тому приблизно, то цей Wi-Fi модуль постійно відпадав. Так? Тобто він є, але користуватись ним невозможно. Якби отака от історія. Ну і сам дисплейчик, подивіться, як же ж він красиво закріплений, наскільки він гарно і якісно зроблений. Якби я не знаю. Ну таке. Навіть не контргаєно ніде нічого. І сам дисплей, ну, чесно кажучи, це найдешманніший Китай, який може бути. Якби сам якби тип дисплею. Бачите, ще наклеєчку навіть не зняв з нього. От, та й таке. Ну, коротше, буду на нього чіпляти, подивимося, перевіримо, ж мене цікавить. Суть. Оцей вітрячок, він є кіловатник. Його робочий режим на китайському мережевому інверторі, в такому от аналогічному з цим. Цей у мене зараз як батарейний працює, але точно такий самий у мене стоїть отам у тій стороні. От, і він з ним працював. Значить, який його режим роботи? Він працював в режимі від 22 до 60 вольт. І що я хочу добитися від цього контролера? Заодно перевіримо його однохвильну функцію. Це те, що він має працювати з підвищенням напруги. І в режимі я хочу, щоб він починав заряджати, ну, з 10 я виставлю, так, але ну хай навіть з 14-15 вольт, щоб він уже починав віддавати, ну, нещасних 10 ватт. Так, мені більше якби не треба. Так, просто щоб на мінімальних швидкостях, це вже десь 2,5-2,7 метри в секунду, з того, що я знаю при обертанні для цього вітряка, так. Це вже він має показувати 10 Вт. От я не ставлю надзвичайних вимог. От, а при 20 вольтах я хочу, щоб там було вже 20-25-30 Вт. Тобто десь у такі речі. І далі за зростанням, як положено за кривою розгону. От в даному випадку я буду використовувати криву розгону N-Line. Я це все буду перевіряти. Ну, справедливості заради. Що тут у нас? Батарейний вхід, баластний вхід, так. І три входи. Від вітряка, а це якийсь, я не пам'ятаю для чого, треба читати інструкцію, ну це якийсь додатковий там елемент, щось можна контролювати, але я це використовувати не буду, в цьому немає потреби. А, реле блокування, от воно тут на схемці намальовано. Ну, в моєму випадку воно мені не потрібне, я його використовувати не буду, я буду використовувати баластне гальмо, є в мене великий резистор на 4 кВт, 5 Ом, тому, в принципі, він з цією задачею повинен справитись. Ну що, чіпляю і будемо пробувати пускати. Не знаю, чи сьогодні буде вітерець, чи воно крутнеться, чи не крутнеться. Якщо крутнеться, покажу, а ні, то дочекаємось завтра, післязавтра. Взагалі це відео вийде всередині наступного тижня, тому що я хочу показати вам, що буде на тривалістю вітрах
6-7, коли це ці вітри триватимуть 2 доби. Тобто мені цікаво подивитися на реальний виробіток через контролер. Так, все ще через тонкий кабель, тому що кабель я ще залишаю старий, я ще його не встиг замінити. Все ще на ньому, на тонкому, на тої самої довжини буде, ну, цю похибку будемо враховувати, що там десь буде на 20-30-40% менше виробітку, ніж могло би бути. Тому таке, вішаю і подивимося, якщо буде далі. Пробую його поставити. О, такий от резистяка буде. І чергова проблема. Ну, це на соплях має висіти, бо інакше ж не цей. Тут, дивіться, щоб на ці клемники щось вкрутити, ну, я не лівша, мені це незручно, я не шульга. Мені доведеться оці клемники витягнути і зняти просто, щоб його причепити. Розумієте? І це, ну, це бісить, я не знаю, я вже матюкаюсь раз якийсь десятий, я цього на камеру, мабуть, передавати не буду, хоча, може, щось і пролітало, то хай пробачить мене YouTube та всі, хто дивляться. Ну, тим не менше, ну, це капець, це незручно, я зараз виключусь на хвилин 20-30, буду матюкатися, але підключу його. Ну, але це ненормально, вибачте, це ненормально. Прорізи, да? Клас. Прорезинені, так, акуратно, щоб проводочок нічим не пошкодився. Голий метал, блін! Голий метал. Продукт коштує 500 баксів. Розумієте? Оцей продукт за $70 набагато кращий. З точки зору зборки, з точки зору культури до споживача, подивіться, де клемники знаходяться, як вони зручно, комфортно, наскільки комфортно, акуратно можна повісити його, так, все по боках. Я вже мовчу про цей прилад, який коштує $400, там зі всіма там доставками і так далі, від 350 до $400. Тої самої потужності, вони однакові, до речі, по своїх параметрах, вони плюс-мінус однакові. Ну, так комфортно, зручно, подивіться, як можна його нормально повісити. Я його не відкривав, так, для вас, так, але, ну, слухайте, там всередині все в порядку, там дійсно нормально, він, ну, металу має в собі набагато більше, він набагато краще, якби підготовлений. Ну, таке, не знаю. Ладно, вішаю далі. Ну, що ж, так виглядає, воно все зібране. Часу трошки пройшло, бачите, вітер зараз дуже радує, так? 0,2 метри в секунду, клас. Ну, нічого, будемо чекати, але оскільки воно все зібрано, підключено, хоч це і вартувало трошки зусиль матів, так? Давайте ж включимо. Так, ключове це подати на нього 48, бачите, я його тут собі запаралелив прямо, тому що, як правило, у мене цей друг просто буде зразу відбирати. Це він зараз сонечко відбирає, так, не переживайте. О, та цей, що, включився, значить, будемо пробувати його включати. Так, добре, ну а далі налаштування робляться у нас із чого? Із додатку, тому що, ну, з цієї байди ви нічого не зробите, так, тут ще нічого я не виставив, тут треба, по-моєму, зразу при впуску, якщо не помиляюсь, треба виставити, боже, як же ж воно там працює, я вже забув. Треба подивитися інструкцію. Якщо не помиляюсь, треба зразу Так, це включення, здається, баласту у нас VIN, якщо не помиляюсь. Тобто це той момент. Так, от... Ой, Боже, неправильно. Зараз він знову видасть помилку. Там при включенні, якщо бачили справа, треба виставити зразу напругу для батареї. Так, а воно в мене 48, тому треба це зразу цю величину змінити. Як же вона міняється? Ага, отут. І оцими стрілочками треба сюди доклацати. О, отак от. До ВАКБ, а тоді можна його змінювати. На АКБ у нас 48-вольтова батарея, значить поставимо... Я не пам'ятаю точно скільки, ну давайте десь 54. Може це отак треба робити. Ну. О, от воно так швидше. Ага, бачите, які величини можна поставити? 10, 24, 38, 52,6. От 52,6 це те, що нам треба. Зараз в цьому режимі воно буде працювати. Так, ні, ну зараз що, вітер не помінявся, вітер 0,4. Далі лізу в додаток, покажу, як же ж воно в додатку працює. Ну що ж,
Ліземо у Wi-Fi, вибираємо потрібну мережу. Конектиться воно до нього. Далі ліземо у браузер, вбиваємо IP-адресу безпосередньо, як бачите. І тоді відкривається віконечко він сам. Там всі налаштування. Всі налаштування, я, чесно кажучи, можу зараз не синхронізуватися, тому що я записую вам відео з екранчика і на телефон розсинхронізовано на неодночасно, тому може не співпадати, але тим не менше. Коротко проговорю, що ж я виставляю. Виставляю я режим роботи N-Line. Це є висхідна крива. Висхідна крива отакого от режиму, так, отакого зростання. Тобто не отакого, не пряма, вона є плавного навантаження. Відповідно, U-min, U-max – це від до, це момент, коли PWM працює, власне, в режимі N-line, а в, ну, PWM – це шим, широтноімпульсна модуляція. А коли досягне отої величини, яка виставлена в U-max, це в моєму випадку 40 вольт, то далі буде працювати вже лінійно навантажуючи, шим буде відкритий на 100%, буде навантажувати його ого-го. Відповідно, оскільки я точно знаю, що вітряк на 60 вольтах, він реально він може видати десь 1200 Вт, якщо буде відбиратися відповідно так, то мені якби десь от на 60 і пора підключати баласт, не раніше. Раніше немає сенсу, в рознос він не піде, тому що він має складений хвіст, якби нічого йому від цього не буде. От така от історія, налаштувань насправді є багато. Ну, подивимося, мене, я ж кажу, повторюсь, мене цікавить, що при 10 вольтах воно вже починало щось думати, і при 15 я хочу бачити 10 Вт, при 20 я хочу бачити 30 Вт. Все, якби це максимальна для нього задача, тому що так має працювати підвищення. Перевіримо, перевіримо, побачимо. Все буде видно дуже-дуже скоро. Ну, а тут наразі нічого, та тому що вітру немає, так, значить чекаємо. Як тільки появиться, як тільки крутнеться, будемо дивитися, спостерігати. Ну, так, ми розуміємо прекрасно, що кабель все ще не той, який треба, але на це треба час, а вітер у нас уже завтра, може, і сьогодні щось буде, тому, ну, будем бачити. Дочекайтесь, все буде. Я відео перериваю, але для вас пройдуть секунди, поки настане вітряний момент. Оце той випадок, коли вдалося. Бачите, навіть це, мабуть, більше, ніж 15 вольт. Ні, от 14-15 вольт, 9-10 ватт. А як чуть-чуть більше 15-16, уже 20. Але я змінив налаштування, ніж ті, що я вам показував. Вітер, до речі, от такий. Тобто, от десь з 2,5 метрів ми вже фактично знімаємо якийсь виробіток з FT-1000. Так? І це насправді дуже добре. Налаштування я змінив. Я зараз поставив значно хитріший і значно ширший діапазон. Значить, U-min я поставив 2, а U-max я поставив 30. Це діапазон шим, в якому буде працювати крива розгону, яка зашита. І, ну, поки що я слідкую, на старті вдалося добитися, в принципі, того, що потрібно. Такі самі значення, до речі, будуть, якщо ви виставите значення, наприклад, від 10 до 25, U-min, U-max. От, але, ну, не суть. Якби, о, вітер, бачите, він такий туди-сюди стрибає, хоча, ну, знову ж таки, тут є проблема в тому, що зараз вітер західний, він трошки з-за хати, і він заважає йому рухатись нормально, його трошки вивертає туди-сюди вправо-вліво, якби цей взагалі стоїть, бачите, це таке. Ну, чекаємо наступних днів, так, давайте я це відео, мабуть, буду завершувати та відреліжу, та побачите заодно, що воно, як воно. Коротке резюме, ну, девайс робочий, працювати можна. Єдине, що він оверпрайс, конкретно, X2, я б сказав. І причина цьому дуже проста. Отут я вам зараз виведу з боку картиночку з тим, яка його номінальна потужність, і сам виробник його оцінює в 2,8 кВт. Так от, порівнюючи з аналогом, це наприклад, 3-кВт китайський контролер, так, він обійдеться дешевше, майже вдвічі. Наприклад, якщо купляти його у Вуксі Фентен з вітряком на 3 кВт, це 4-метровий вітряк, нагадаю, 4 метри діаметром. То суть в чому? Ну, там він буде дешевший, там він матиме сонячний вхід, і він робитиме все абсолютно те саме, но тут є великий нюанс. Цей же ж іде у нас без резистора. Розумієте? Цей іде без сонячного входу, а той, про який я кажу, він буде мати вам і сонячний вхід додатково, і буде мати резистор уже в комплекті, вбудований всередину, все як положено, красиво. Ну, таке.
Якщо немає виходу і бажання працювати з українським виробником, працювати можна, хоча я, мабуть, більше купляти таке не буду. От зробив здуру покупку свого часу, ну і нехай, хай уже працює. А далі, ну, я тепер знаю, де купити правильні речі за нормальними цінами. Тому так, а далі дивіться, зроблю вам анонс. Значить, сьогодні у нас субота, не знаю, коли це відео вийде, може сьогодні ввечері його випущу. Але в неділю ввечері починається вітер, який триватиме 3 дні підряд. Вітер буде від 4 до 6, стабільний, постійний, з різних напрямків, він трошки мінятиме напрямок, буде в основному рухатися з-за хати трошки, але тоді він змінить напрямок, буде дути звідти, з тої сторони. І є пропозиція зробити фіксацію показників виробітку за 3 дні, що конкретно ці малявчики, ну це конкретно, наприклад, це С3, це М3 на нормальній висоті, це аналог М3, але саморобочка, ну і це ФТ-1000. Поки ще не переїхала вона на нове місце. Значить, зробити зйом показників на контролерах. Кожен сидить, вони заряджають одну і ту єдину систему свою 48-вольтову. Знімемо показники і подивимося, що ж буде за 3 доби. Тобто, фактично, це у нас буде репетиція зимового режиму, що вони зможуть виробити у кіловат-годинах. Зафіксуємо. Я буду знімати відео таким чином. Ділю ввечері я зафіксую показники, які є на даний момент на контролерах. Ну і далі поступово по днях будемо дивитися, що ж виробило за перший день, за другий, за третій. Тобто за понеділок, за вівторок і за середу. Ну і тоді десь у четвер, мабуть, вийде відео наступне. Ну наразі так. Поки дякую. Бачите, зупинився я про цей. Тому наразі так. Побачимось. Буде цікаво. Па-па.